тільки ми відбилися від комбінованої ракетної атаки вночі, як от щойно буквально почала тривати повітряна тривога по всій Україні, прозвучала, і от уже моніторингові пабліки пишуть про те, що летить якась балістична ракета або навіть, ймовірно, кинджал. Кажуть у напрямку Києва, а також кажуть про напрямок Старокостянтинова. Тож зараз триває повітряна боротьба. Так кажуть, що уже от ми бачимо, вся країна почервоніла, триває повітряна тривога. І от пишуть моніторингові пабліки, буквально от в цю секунду просять Київ терміново перейти в укриття. А також кажуть, що Старокостянтинові може бути гучно. І от уже у Києві лунають перші вибухи. Скажемо так, що так повітряна тривога почала лунати буквально хвилини 4 тому. І от, оскільки це балістична ракета, швидко летить, оскільки це може бути кинджал, то ось уже наші повітряні сили намагаються збити ту ціль, яка десь зараз чи на Київ летить, чи до Старокостянтинова. І от нагадаємо, що вночі ситуація була схожою. Знову ж таки, росіяни намагалися атакувати саме Старокостянтинів, аеродром, таке типове місце, куди вони намагаються влучити. І знову ж таки, ці ракети також летіли, зокрема, через Київ. Там були чути вибухи, і от зараз так пишуть, щойно от знову ж таки оновлюють інформацію повітряні сили про те, що в Києві гучно, і от в Київ летить, можливо, кинджал у напрямку Києва. Тож, якщо ви зараз ще не спустилися в укриття, будь ласка, зробіть це обов'язково, подбайте про свою безпеку, тому що бачимо, що росіяни не припиняють спроб атакувати Україну, і от тільки бачимо, відбилися ми від нічної атаки, як знову ж таки росіяни продовжують тероризувати. І от щойно вони вели інформацію, знову ж таки пишуть уже телеграми місцеві на Хмельниччині, що також чути звуки вибухів. Перед тим було чути звуки вибухів у Києві, тому це означає, що, ймовірно, повітряні сили якраз працювали і, сподіваємося, вдалося знищити цю ракету, яку росіяни запустили буквально хвилин 5-10 тому. Ну а тим часом, окрім цієї повітряної тривоги, яка триває зараз, дуже неспокійно було вранці на Сумщині, і от з'явилася інформація від Сумської обласної військової адміністрації про те, що ворог атакує не лише цивільних, не лише ракетами, але й, виявляється, навіть FPV-дронами. І от цього ранку ворог знову ж таки атакував автобус, цивільний автобус, соціальний автобус в Весманській громаді Шостинського району Сумської області. І в цьому автобусі перебували 20 людей. Ймовірно, це був якийсь соціальний автобус, який їхав на роботу. І от росіяни випустили по такому автобусу FPV-дрон. На момент вибуху, на момент цієї атаки в цьому автобусі з цивільними людьми перебувало 20 осіб. І от попередньо відомо, що 3 жінок отримали поранення різного ступеня тяжкості. Постраждалим надали медичну допомогу і надають, напевно, і досі. А от всіх пасажирів цього автобуса було евакуйовано. І от досі наслідки ворожої атаки уточнюються, але от бачимо, що росіяни абсолютно використовують всі методи навіть проти цивільного населення. І сьогодні вранці атакували просто автобус з цивільними людьми, який їхав десь на роботу, і запустили, не пошкодували на такий автобус FPV-дрон. Ну, обстріляні цієї ночі були також Харківщина і Донеччина, Селидове, зокрема, опинилися під ударами кабів. Росіяни там і там постраждали люди, були поранені місцеві мешканці, тобто цей такий терористичний тиск росіян, спроби обстрілів саме цивільного населення триває, ну, але те, що на Сумщині сталося, це просто таки абсолютно дичина, бити FPV-дроном по цивільному автобусу, де можна помітити, скажімо так, із засобів зовнішнього спостереження, аеророзвідки, їдуть там військові чи не їдуть. Зрештою, будь-який удар в Україні, навіть по військових цілях, є злочинним абсолютно. Все це війна за своєю природою злочинна, але те, що б'ють вони саме по цивільних людях, це вкотре доводить абсолютно терористичний характер російської держави як такої, їхньої армії окупаційної, ну і так далі.